29 листопада в актовому залі навчально-виховного комплексу номер 1 відбулося друге пленарне засідання 21-ї сесії Ставищенської районної ради 7-го скликання. Після вшанування символів держави голова районної ради Віктор Малаш розпочав сесію і надав час для депутатських запитів та звернень. Цим часом скористався депутат Юрій Деркач, який звернувся до Віктора Петровича з проханням щодо встановлення обмеження розважальних та святкових заходів, які припадають на пам'ятні дати. Далі, керуючи справами виконавчого апарату Ставищенської районної ради Роман Бандура, зачитав відповідь на депутатський запит Сергія Конвалюка, підсумком якого було розпорядження голови районної ради про створення комісії. Депутати, затвердивши порядок денний, що містив 5 питань, перейшли до розгляду, обговорення і затвердження. Першочергово розглянули бюджетні питання, щодо яких доповіла начальник управління фінансів Ставищенської районної державної адміністрації Людмила Бандура, а саме про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради від 22.12.2016 року за номером 142 про районний бюджет Ставищенського району на 2017 рік, приведену у відповідність рішенням Ставищенської районної ради від 5.01.2017 року за номером 150. Та про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради від 15.07.2016 року за номером 81 із змінами про прийняття міжбюджетних трансфертів на здійснення видатків місцевих бюджетів на 2017 рік. Щодо питання про затвердження програми збереження об'єктів нерухомості, що є спільною власністю територіальних громад, сіл, селища Ставищенського району та знаходяться на балансі Ставищенської районної ради на 2017-2021 роки, інформував керуючий справами виконавчого апарату Ставищенської районної ради Роман Бандура. Метою програми є покращення стану об'єктів нерухомості, що є спільною власністю громад району і знаходяться на балансі Ставищенської районної ради. На сьогоднішній день таких об'єктів три. Це адмінприміщення, в якому знаходиться районна рада держадміністрація, це податкова інспекція і це приміщення ЗАГС. Завданнями програми є утримання, відновлення, реставрація, проведення своєчасного капітального ремонту об'єктів нерухомості, що є спільною власністю, знаходяться на балансі районної ради, і виготовлення проєктно-кошторисної документації на вище перелічені цілі, покращення технічного стану, зацікавлення орендарів об'єктів нерухомості у співфінансуванні капітальних ремонтів, утримання в належному стані, технічне переоснащення, утеплення, ремонт дахів, зовнішніх і внутрішніх частин об'єктів нерухомості. Програма розрахована на 17-21 роки, фінансується з районного бюджету. Начальник відділу освіти Ставищенської районної державної адміністрації Ольга Плахотнюк акцентувала увагу депутатів на важливості питання, що стосується затвердження порядку проведення конкурсу на зайняття посад директора та педагогічних працівників комунальної установи Ставищенський районний інклюзивно-ресурсний центр Ставищенської районної ради Київської області. Щодо останнього питання порядку денного доповідав депутат Юрій Деркач. Йшла мова про звернення депутатів Ставищенської районної ради до Кабінету міністрів України, Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо правових аспектів внесення змін до Національного класифікатора України в сфері охорони здоров'я. Цими документами із Національного класифікатора України з переліку професій з 1.11.17 року скасовано професії лікар-терапевт-дільничник, лікар-терапевт-підлітковий, лікар-терапевт-цехової лікарської дільниці, фельдшер з медицини невідкладних станів, сестра медична з масажу, сестра медична з лікувальної фізкультури та внесено посади парамедик, екстрений медичний технік, інструктор з надання першої допомоги та інструктор з надання госпітальної допомоги. Прийняття вищевказаних наказів грубо порушує вимоги статей 32, 49.2 Кодексу законів про працю України, суперечить нормам більш ніж 40 законодавчих актів України, зокрема постанови Кабінету міністрів
від 23.05.2001 року за номером 559 про затвердження переліку професій, виробництв та організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам, порядку проведення цих оглядів та видачі особистих медичних книжок та наказу Міністерства охорони здоров'я України від 29.08.2008 року за номером 500 про заходи щодо удосконалення надання екстреної медичної допомоги населенню в Україні. Говорив про актуальність питання і висловив власну думку, виконуючи обов'язки головного лікаря комунального закладу Ставищенська центральна районна лікарня Юрій Воропай. Стосовно лікарів швидкої допомоги, отримуючи класифікації просто інструктор, допустимо, невідкладної допомоги або парамедик, давайте ми подумаємо, люди все життя працювали, допустимо, в нього стартом 20-30 років є фельдшером швидкої допомоги, так? Отримавши спеціалізацію парамедика, чи залишиться тому написаний стаж? Чи буде він так шарований державою, як та людина, яка працювала все життя, будучи надаючи допомоги, і тут нарешті стає парамедиком? Тому це питання також стосується болюче і, можливо, воно трошки, знаєте, як матеріальне питання. Тому що всі ми живемо, нам треба йти на пенсію. І в кінці кінців багато з ким втрачаються такі гаразди, що ці люди можуть просто бути ображені нашою державою після цього зміни своєї професії. Можливо, там щось воно зміниться. Я поки що не можу це прокоментувати, як воно буде далі. Олександр, на вашу думку, на даний час звернення актуальне? Звернення актуальне, і я вважаю, що це треба робити по всім районам і всім областям звертатися до міністерство. Згодом лічильна комісія опрацювала і оголосила результати поіменного голосування. Успішність сесії була в затвердженні всіх питань.